Дякую вам за те, що проявляєте таку активну громадянську позицію. Вона нам зараз знадобиться, бо час поговорити про інтеграційні питання. Як реінтеграцію тих людей, які знаходяться на тимчасово окупованій території, як і тих українців, які знаходяться за кордоном. І для мене велика честь зараз представити вам модераторку цієї дискусії. Керуючу партнерку юридичної компанії ILF, почесну консулку Федеративної Республіки Німеччина в Україні, співзасновницю та директорку зі стратегічного розвитку Фундації «Здорові рішення», яка на замовлення МОЗ розробила стратегію повернення публічних інституцій в охороні здоров'я на деокуповані території. Я також не можу не згадати, що пані Тетяна є головою опікунської ради нашої громадської організації. Привітайте пані Тетяну, і я передаю їй цю сцену. Дякую, Олександре. Вітаю, шановні друзі. Я дуже рада вас бачити. Я дуже вдячна, власне, Едкемпу, вдячна Олександру, що ця тема чутлива, болісна для суспільства. Сьогодні є першою для такого публічного обговорення. Ми втратили дуже багато людей. Ця війна призводить як до прямих, так і до непрямих втрат. З лютого 2022 року, так чи інакше, нас стало більше, ніж на 10, менше на 10 мільйонів. Це велика кількість людей. Ніхто не знає точних цифр, демографи використовують різні методи для підрахунку, але 10 мільйонів вражає. Зараз є дуже багато дискусій, прогнозів, де домінують цифри. Скільки нас буде у 2027-му, скільки нас буде у 2030-му? Це цифри від 25 до 30 мільйонів людей. І всі міркують, чи це багато, чи небагато, як нам змінювати нашу міграційну політику, і ким нам замінювати тих людей, яких, можливо, ми втратимо. Є сенситивні дискусії про те, чи ті, хто поїхали, вони свої чи чужі. Чи ті, хто залишилися на окупованих територіях, чекають повернення України, чи вони зрадили. І ці дискусії, вони відбуваються у чорно-білому полі. Ми навряд чи зможемо дійти середини, тому що нам боляче, ми в дуже гострій фазі. І навряд чи в нас є шанс помірковано думати про примирення або про радикальні заходи щодо засудження колаборантів. Ми не знаємо, як і коли ми деокупуємо території, які є українськими, але на яких зараз відбуваються суттєві трансформації. Чи хтось з вас минулого року купував квиток від «Укрзалізниці» до Сімферополя чи Маріуполя? Супер. Але давайте згадаємо, як за рік змінився контекст. Минулого червня ми мріяли восени пити каву в Ялті, правда? І ми в це щиро вірили. Війна – це стихія. Ми не можемо її передбачати. Обставини змінюються як на гірше, так і на краще. Але кожен день, кожен тиждень, кожен місяць для людей, для родин, для дітей, для їх батьків є цілою епохою, яка віддаляє нас від нашого уявлення про життя в Україні, який збільшує біль розриву, який ставить питання, на які не існує простих відповідей. І ми йдемо в емоції, які часто заважають нам приймати помірковані рішення, чи взагалі це можливо. Я рада, що ми зараз зможемо поговорити про наших людей і наших дітей. Поговорити про нашу ідентичність. Власне, цим вчора закінчився день. Ми відчували і чули багато емоцій і сенсів, які нас призводили до таких міркувань. Освіта формує ідентичність. Тому це дуже важливо, що ми про це зараз поговоримо. Я з великою приємністю хочу запросити на цю сцену спікерів, чия робота сьогодні, і спікерок, вибачте, чия робота сьогодні, чия відповідальність сьогодні буде формувати політику України у цьому питанні, можливо, на багато років вперед.
Те, про що сказав зранку Олександр, я ще раз всіх нас цим вітаю. Ми зробили вже перший крок, суттєвий крок в двері Європейського Союзу. За кілька років ми будемо іншою країною, де формувати наші політики будемо не ми самі, а будемо робити це спільно з інституціями Європейського Союзу. За кілька років ми будемо дійсно іншою країною. Але саме люди, яких я хочу запросити на сцену, будуть мати суттєвий вплив на ті вектори, які ми будемо закладати в політики щодо людей. Назвемо це так. Бо освіта не є окремим питанням. Це є питання збереження і відновлення людського капіталу українського. І освіта чи не найважливіша сфера, яка на це має вплив. Тому з великим задоволенням і повагою я запрошую на цю сцену Сергія Бабака, народного депутата, голову Комітету з питань освіти, науки та інновацій Верховної Ради України. Ще раз вітаю, пане Сергію. Дякую, що приєдналися. Також запрошую Ольгу Бутнік, уповноважену президента України з питань Фонду президента України з підтримки освіти, науки і спорту. Пані Ольга. Сергій Горбачов, освітній омбудсмен України, з яким ми мали коротку, але дуже важливу для мене розмову кілька хвилин тому. І Роман Грищук, народний депутат, член Комітету з питань освіти, науки та інновацій Верховної Ради України. Дякую вам дуже. У нас є одна година, вже трошки менше. І у нас буде два кола дискусії. І почнемо ми, власне, з питань реінтеграції дітей і вчителів з деокупованих територій. Я підбираю слова, тому що неможливо підібрати правильні слова. Ми говоримо, власне, про окуповані території. У нас сьогодні вони називаються в законодавстві тимчасово окуповані території. Але, як юристка, я маю сказати, що такого терміну не існує, є термін окуповані території в міжнародному публічному праві. Коли ми говоримо тимчасово окуповані, ми теж закладаємо свою мрію і надію в це. І це важливо, як на мене. Вони можуть бути окуповані ще довго. Вони можуть бути деокуповані поступово. Вони можуть не бути деокуповані за нашого життя. Вибачте, що я це кажу, бо я вірю в інше. Але як юристка, знов-таки, я дивлюсь на всі сценарії, як вони лежать на столі, і намагаюся це зробити без емоцій. В залежності від сценаріїв, наше суспільство буде по-різному до цього ставитися. Напевно, ми маємо мати різні рішення для цих різних сценаріїв. Перед тим, як ми почнемо розмову, я хочу повернути нас до контексту і показати вам цю карту, яка мені нагадує пошматоване людське тіло. Це карта України з окупованими і деокупованими територіями. Оці зелені були деокуповані навесні 2022 року. Вони мають свій досвід. Жахливий досвід окупації, щасливий досвід деокупації і травму, з якою вони зараз спораються. Жовті – це території, які були деокуповані восени 2022 року. Це ці території, які дають нам дуже багато для навчання, бо тривала окупація дозволила зайти системам окупанта, і системі освіти, і системі охорони здоров'я. В цей час відбулася дуже суттєва депортація українських дітей під виглядом відпочинку в різних таборах. І родини, які досі не можуть їх повернути, живуть з цією віллю. Тут також є території, які були окуповані у 22-му році, досі залишаються окупованими. Коли ми робили цю карту, вони ще були нетривалої окупації. Але чи можемо ми це стверджувати зараз, на 3-му році війни? І тут є Крим і Донбас. Це території, які ми називаємо територіями тривалої окупації. Але вони різні. Вони мають різну історію, вони мають навіть різні органи центральної влади української, які формують політики щодо них. Наприклад, ви, напевно, знаєте, що представництво президента ВРК Крим вже готує стратегію так званої когнітивної деокупації. Створена робоча група, до якої входить 50 людей, і ця стратегія має на меті залучити людей, які є на окупованих територіях, і залишити їх українцями. Ми дуже багато робимо різних вправ, але навряд чи є релевантний світовий досвід, на який ми можемо спиратися і взяти готові рішення. Тож маємо виробляти їх самі. Я хочу почати це перше коло дискусії
пане Сергію, власне, з вас, бо на вас лежить суттєвий тягар відповідальності за формування національних політик, бо ви очолюєте комітет, який, власне, є центром цих політик. Чи ви маєте бачення, я маю на увазі, як комітет, чи можете ви нам озвучити, яким чином зараз іде політична дискусія щодо формування політик, щодо вчителів, школярів з окупованих територій? Чи є різниця в цих політиках між територіями різного походження, тривалої, нетривалої окупації? І яким чином, і чи враховуєте ви діалог з Європейським Союзом щодо спільного бачення для формування таких політик? Як багато запитань в одному. У мене дуже обмежений час, вибачте, будь ласка. Я почну з того, що комітет – це не я, комітет – це ціла команда, яка працює, зокрема Рома, який веде, дуже активно веде від комітету на питання деокупації тимчасово окупованих територій. Я би в даному контексті, напевно, не розділяв би, чи додав би ще одну категорію – наші діти, які за кордоном знаходяться. Ми про це поговоримо в другому колі, якщо ви не проти. Якщо ми говоримо про окуповані території, ми під час деокупації Київської області, Харківської, Херсонської проїхали з деякими колегами з нашого комітету, ну, майже всі заклади освіти, які були під окупацією. Для того, щоб побачити, по-перше, фактичні масштаби руйнувань, а по-друге, побачити, я би не назвав би це філософію, да, якусь стратегію, з якою заходила туди Рашка. І ми побачили, що вони робили. Це була достатньо системна робота. Мені здається, що вони до цього готувалися і досить довго. Вони чітко знали, що робити з закладами освіти. Вони чітко знали, що робити з вчителями, з бібліотеками. Ми бачили сотні знищених бібліотек, мільйони знищених книжок, просто, якщо не знищених, то спалених, замінених на свої. І дуже швидко вони заходили, наприклад, в Херсонську область зі своїми бібліотеками і протягом тижня-двох заміняли нашу літературу на свою літературу, вимагали від вчителів, крім тих, яких вони туди завозили, да, вимагали викладати за їх стандартами і так далі. Це все, це були, скажімо так, наші перші уроки як держави в деокупації. Це була хаотична робота певним чином, тому що ніхто до цього не готувався, релевантного досвіду ні в кого не було. Напевно, наробили трішки помилок, але менше з тим набули безцінного досвіду, як нам працювати при подальшій деокупації. І вже з Харківською областю, з Херсонською, після Київської, вже було простіше. І ми маємо свої протоколи, причому вони узгоджені і з силовими блоками, з нашими силовими спецслужбами. Ми маємо протоколи, як заходити на деокуповані території. Але якщо ми говоримо зараз про ті території, які досі знаходяться під тимчасовою окупацією, то ви правильно сказали, є два різновиди, ті, які були окуповані після 22-го року і ті, які були після 14-го року. Ми мусимо розуміти, що після окупації 14-го року пройшло 10 років. Так. 10 років. Ще один рік, і діти, не залишиться дітей, які ходили в українську школу. Навіть тих, хто зачепило в першому класі. І це зовсім інші стратегії деокупації. Ми провели закриті комітетські слухання рік тому, якраз по деокупації, розуміючи, що нам врешті-решт треба виходити на кордони 91-го року. Це все одно задача, яка перед нами стоїть, тому всі, весь досвід і всі протоколи ми мусимо трансформувати і бути вже готовими. Звідти з'явився і кадровий резерв вчителів, і програми, і методики, як ми туди будемо заходити, і що ми будемо робити першими кроками, тому що вочевидь, що спочатку заходять військові, потім заходить поліція, а потім заходимо ми. І причому ми заходимо першими, і ми, і охорона здоров'я – це те, що повинно запрацювати одразу. Воно не терпить якогось часу, якогось зволікання. Це дуже швидкі речі, які треба робити. Ми, на жаль, не все зможемо розповісти, вочевидь, тому що все ж таки слухання закриті, і після цього це стало основним вектором діяльності координаційного штабу по деокупації, який очолює Ірина Верещук як профільний віце-прем'єр. І кожного тижня, ну, як мінімум раз на два тижні, у нас координаційний штаб з усіма працює, всі збираються, і ми степ-бай-степ напрацьовуємо стратегії деокупації в різних напрямках. І головне, що ми намагаємося, це не втратити зв'язок
зараз тими, хто там знаходиться. Тому зараз йдуть активні дискусії, як пом'якшити 111 статтю про колаборацію для вчителів, тому що це дуже тонке питання, воно дуже чутливе, і там немає однозначного рішення. Кожен випадок буде унікальним насправді. І от це починаючи з цієї статті Кримінального кодексу, закінчуючи тим, як нам треба підготувати і психологічно, і долучити спецслужби до підготовки наших вчителів, які будуть туди заходити. Це дуже важливо. От. Тому робота йде, на жаль, не про це ми можемо розповідати, але я думаю, що Роман Павлович трішки більше розповість, бо через те, що він від комітету більше залучений в ці процеси. Дякую дуже. Так, я підтверджую, що під головуванням Ірини Верещук іде дуже активна робота з минулого року, і мені подобається, що це платформа для взаємодії всіх центральних органів виконавчої влади і політиків. І мене це зачепило, мені дуже важливо, що ви це сказали, що наша основна мета – це вихід на кордони 91-го року. Це, мені здається, певним чином дивує і дратує весь світ. Але у нас немає іншого виходу, ніж мати мету. Зрозуміло, що деокупація тільки військовим шляхом не призведе до перемоги, до можливості реінтеграції. Тому що якщо ми говоримо про повноцінну реінтеграцію, очевидно, ми розраховуємо на те, що внаслідок спільних дій Збройних сил України, президента України, українських політиків, світової спільноти відбудеться трансформація нашого ворога. І ми будемо вести розмову про реінтеграцію за допомоги міжнародних партнерів, Європейського Союзу, з іншими інституціями і іншою владою. Тому що це дуже великі території. На цих територіях, за даними, що ми маємо, є 60 тисяч вчителів і вчительок. На цій території залишилася велика кількість закладів освіти. Мова йде про 900. Це вражаюча цифра. Ще вражаюча цифра пов'язана з тим, що мінімум 35 тисяч українських дітей вже перебувають у складі мілітарного центру, який називається Юнармія. Те, про що ви казали, що вони готувалися, очевидно, і мали свою стратегію саме через систему освіти впливати на стерття української ідентичності, то це є правда. В зв'язку з цим я хотіла би повернутися до питання колаборації, колаборантів, про які ви згадали. Це дуже чутливе питання. Наше законодавство, очевидно, не було готове для того, щоб дати системну відповідь на питання, що робити за такого масштабу колабораційної діяльності. Є різні дані. Є дані про те, що на цих територіях лише 20% свідомих колаборантів. Це дуже умовна цифра, яку складно вирахувати якимось доказовим шляхом. З часом прогнозують, що кількість таких людей дійде до 50%. Крім того, що є українські представники влади, місцевого самоврядування, вчителі, вчительки, які свідомо колаборують, є ті, які є фактично жертвами обставин, які роблять це вимушено. Ну, це правда, як би там не було. Пане Сергію, я звертаюся до вас і хочу спитати, що ви думаєте про це? Чи є певні тенденції для зміни політики, про яку ми зараз чули, у сфері ставлення до колабораційної діяльності, власне, вчителів і вчительок? Ну, власне, суспільство поділено дуже сильно по ставленню до колаборації. Якщо говорити про загальний суспільний контекст, і те, як це відображається в структурах, які ухвалюють рішення. Я перепрошую, я не знав, що можна буде презентацію, тому я так от намалював умовно. Є дуже чіткий поділ. Ну, я, звісно, що погано видно, але тут зверху написано: давайте всіх або посадимо, або пробачимо. Зрозуміло, що точка ухвалення рішення має бути десь посередині. Бо не можна ні те, ні друге з зрозумілих причин. Але питання полягає у тому, що, от пан Сергій вже про це сказав, у нас дуже розмите законодавство наразі, яке дозволяє ухвалити рішення, те, що юристи називають дискрецією. От будь-яке рішення від посадимо, пробачимо, воно можливо у нинішньому правовому полі.
І дуже часто ми зустрічаємося з випадками, коли явний колаборант залишається при посаді після деокупації, або людина, яка виконувала свої посадові обов'язки, не йдучи на співпрацю з окупантом, вона опиняється за ґратами. Це через ці проблеми. Що тут робити, дуже важко сказати, бо дискусії йдуть дуже напруженими. Я дякую, до речі, комітету, дякую пану Сергію, пану Роману, які дуже активно до цього долучаються. Були проведені дуже глибокі, я не сказав би дослідження, дуже глибокі дискусії. У них брали участь депутати, Українська Гельсінська спілка, інші правоохоронні, і правозахисні структури. І врешті-решт ми залишилися там, де були майже півтора роки тому. Немає єдиного бачення. І я розумію, про що ви кажете. От ми з вами обмінялися думками перед початком. Ви говорите і правильно говорите, що вирішення цих питань буде дуже залежати від сценаріїв деокупації. Але ми живемо тут і зараз. Треба вирішувати тут і зараз. Там наші діти, там наші вчителі залишилися, які не можуть виїхати. І це величезна проблема. І якщо говорити про проблеми колаборації, то ще восени я спрямував до комітету лист, який був предметом дуже такого нашого жвавого обговорення, де, власне, окреслив ці проблеми. А ці проблеми, ті, що стосуються саме колаборації в освіті, вони дуже різноманітні і вони не є однозначними. По-перше, сама стаття 111.1, частина 3, вона дуже розмита. Ми вже про це говоримо. Далі, не визначено коло суб'єктів. Ми просто не знаємо, кого прийняти до відповідальності. Бо саме визначення статті частини 3 за впровадження стандартів країни-окупанта. А що таке впровадження? Ніде нема визначення. Далі, дуже важливий момент – право обійняти посаду для людей, які визнані або підозрюються обґрунтовано в колаборації. Нема ніде. Як директору школи дізнатися, коли до нього приходить людина, найматися на роботу? Він чи не є він колаборантом? Відмовити? Не можна, бо у нас же є принцип презумпції невинності. А відбувається наступне, і тут люди, які знаходяться, мабуть, точно знають про такі випадки. Дзвінок з СБУ, директору школи або начальнику управління освіти. А що ви думаєте про цю людину? Якусь? Людину не звинуватили. Жодних фактів. Але достатньо лише поцікавитися, і людину звільняють. Ми знаємо такі факти. Бо немає чіткості, є переляк. Є, так би мовити, бажання бути святіше Папи Римського у деяких моментах. Я б ще сказав, що дуже важливо, що ми будемо робити після воєнного стану. Нинішнє формулювання не передбачає відповідальності після завершення воєнного стану. Дуже багато питань, ви зачепили дуже важливу тему, це викрадення наших дітей. Зрозуміло, що це не питання суто освітнє, але дуже багато освітян, які залишилися на окупованих територіях і пішли на співпрацю, маючи доступ до реєстрів, до списків дітей, вони сприяли викраденню наших дітей. І це також дуже болюча тема. Якщо підбити підсумок, я хочу сказати, що ми будемо, мабуть, у другому блоці про за кордоном, там то також є про що сказати. Але щодо відновлення освіти на деокупованих територіях, мене зараз надзвичайно тривожить проєкт наказу Міністерства освіти про організацію навчання в новому навчальному році і взагалі про підхід. Служба освітнього омбудсмена, я особисто, отримали понад 20 звернень, основний зміст яких полягає у тому, що вчителі, керівники шкіл сприймають цей наказ як повну відмову від наших дітей, які залишилися на окупованих територіях. І я розумію, вчитавшись в цей проєкт, це означає, що просто позакривати всі школи, які дистанційно працюють з нашими дітьми за межами контрольованої території. Чому? Грошей нема. Вибачте, ми не на тому економимо. Бо якщо це зараз буде зроблено, я думаю, тут є ще кому сказати про це. Це дуже небезпечна штука. Ми про це говоримо, ми пишемо листи Міністерству освіти, але у мене враження, що там є якась інша настанова, яку треба виконувати. Це неправильно. І з цим треба щось робити. Дякую.
Дякую дуже. Дякую. Я згадала, поки ви слухала ваш спіч, я згадала, що наприкінці минулого і на початку цього року було проведено соціологічне якісне дослідження групою українських соціологів на чолі з Оксаною Міхеєвою, відомою українською соціологінею, дослідження в громадах, окупованих громадах Херсонської області. Для цього дослідження вони використовували різні методи, як інтерв'ю через соцмережі, через VPN, так і інтерв'ю з людьми, які змогли виїхати з цих територій. Там було дуже багато цікавих моментів. Я виділила три. Один з них пов'язаний з освітою. Перше – це громади, які вже мали досвід децентралізації. Я все ж таки зроблю на цьому фокус, бо це важливо. А децентралізація навчила людей залучатися у активну комунікацію з владою. І тоді люди, які здебільшого є проукраїнськими в цих громадах, вони почали закидувати місцеву владу різними скаргами. І це, як не диво, мало значення. Друге – медицина. Люди, які вже відчули систему охорони здоров'я реформовану українську, відмічали дуже високий рівень якості. І є історія, щемка дуже історія дорослої, досвідченої лікарки, яка вимушена була залишитися на цій території, яка надавала допомогу, в тому числі, і окупантам в важких обставинах, але вона їх змушувала казати «Слава Україні» перед тим, як надавати медичну допомогу, і вони казали, до речі. Але найбільш чутливий момент – це освіта. Свідчення цих людей говорять про те, що вчителі і вчительки з цих територій намагалися забезпечити доступ українським учням до української системи освіти. Вони знаходили безпечні території для того, щоб провести урок десь, де ловить інтернет, де можна долучитися до української системи освіти. Батьки шукали різних шляхів для того, щоб діти не ходили до російських шкіл, наприклад, керуючись питаннями безпеки. Вони писали заяви про те, що оскільки є обстріли, це небезпечно, то дитина буде на домашньому сімейному навчанні. Тобто люди чинять супротив і намагаються зберегти зв'язок з Україною. Для них це очевидно важливо. Ми поділилися з організаторами конференціями, покликаннями на ці дослідження. Тому якщо вам цікаво, ви можете їх подивитися. Вони дійсно містять дуже багато доказової емпіричної інформації. Тому перепинити дистанційну освіту, як на мене, це буде дуже болісно для багатьох людей, які тримають зв'язок з Україною. Це, до речі, стосується і лікарів, бо українська система безперервного професійного розвитку лікарів передбачає можливість дистанційного доступу лікарів на окупованих територіях до української системи, бо інакше вони втрачають право практикувати лікарську діяльність на території України. І я не знаю, як це працює вчителів, але, напевно, це теж дуже важливе питання. Тому я думаю, що ця дискусія, вона має бути. І залишати цей зв'язок принципово важливо, навіть якщо використовуючи цей термін «когнітивна деокупація», мені здається, це ідеологічно і принципово є важливо, що ми своїх не кидаємо. Я хочу повернутися до цих 35 тисяч українських дітей, які вже перебувають в системі жорсткої ідеологічної обробки. Як кажуть представники українського пласту, а також Центру національного супротиву, є дві тенденції. Перше, є дуже жорсткий зараз контроль над будь-яким партизанським рухом. Дуже ризикують люди, які належать до руху «Жовта стрічка», для того, щоб викоренити взагалі можливість зберігати оцей зв'язок з Україною. З іншого боку, нова програма ідеологічного виховання молоді, яку окупанти використовують на цій території, на думку там керівників пласту українського, вона є дуже, вибачте за таке слово, якісною. Тобто вона призведе до певних незворотніх змін. І важливо розуміти, чи маємо ми стратегію, контрстратегію для цього, про що ви казали, що чим довше ми будемо знаходити в цьому стані, тим більше питань перед нами постане, що ми будемо робити з цією молоддю. Що ми будемо робити з учнями, які починають свій шлях в системі освіти вже зараз в реаліях окупанту, які йдуть в перший клас, наприклад. І тут в мене є питання про те, чи можемо ми щось зробити, і чи робимо ми щось для питання до Ольги Буднік, питання про фізичну і психологічну безпеку дітей на цих територіях. Чи є у нас якісь рішення, що ми можемо робити вже зараз для того, щоб цю безпеку забезпечувати, або повертаючи цих дітей в Україну, забезпечувати їм і реабілітацію, і реінтеграцію не лише в український освітній простір, а взагалі в соціум?
Дуже дякую за запитання. Ми ранок з такої важкої дискусії насправді розпочали, тому що це одна із, напевно, найскладніших тем, яка, в принципі, зараз є в нашій освітній системі. Але перед тим, як перейти до практичних кроків рекомендацій, та, якби, чи там розумінь того, що ми маємо робити, я наведу приклад дискусії, яка трапилась, от вчора якраз їхала сюди на захід, і в купе зі мною в потязі їхала мама з двома дітьми. Ну, і очевидно, що дитина... Там дівчинка трошки старша, хлопчик трошки молодший, енергії багато, та якби та дитина по тому купе лазить з першої на другу полицю. І тут, ну, мама ж там гиркає на нього, що поводься чемно, будь хорошим хлопчиком. І він в якийсь момент каже: «Мама, а ти мене любиш?» Ну, мама вже трошки роздратована, каже: «Деколи?» Він каже: «Мам, то якщо ти мене любиш, то я неприйомна дитина?» Вона каже: «Якщо ти будеш себе погано поводити, то станеш прийомною дитиною». Але якщо подивитися якби на цю дискусію з іншої сторони, ну, тут є декілька аспектів. Перше, це безумовно питання того, що зараз, ну, якби окремо йде реформа деінституціоналізації, нам треба навчитися подавати в соціум меседж про те, що навіть прийомні діти, вони люблені діти в родинах. А другий момент – це те, що це, напевно, найбільший острах дитини – бути нелюбленою. І коли ми говоримо про деокупацію, ми повинні розуміти, що, ну, от якщо проводити аналогії, що ми маємо зробити так, щоб у людей, які повернуться в вільну Україну, не було відчуття того, що вони тут не люблені і не бажані. І не було відчуття того, що ми їх відторгаємо тільки за ознакою того, що вони були на окупованій території. Безумовно, ну, і особливо, коли ми тут говоримо про різні... групи населення, якби наша політика теж має бути різною. Одна справа, коли це діти, які не мають самостійного права вибору, і вибір за них роблять на цей період часу батьки. Інша справа – це вчителі, які працюють в системі і які мають можливість робити свідомий вибір, але також несуть відповідальність і за себе, і за свою родину. І що тут важливо, ідеологічно ми як держава повинні для себе будемо прийняти одне із складних рішень, тому що зараз ми живемо в стані війни, і очевидно, що у нас є накопичена так чи інакше десь ненависть, десь злість на ворога, на окупанта і на всіх тих, хто так чи інакше сприяє цій ситуації. Але в той же час питання примирення зі своїми громадянами, воно буде для нас достатньо складним. І мені здається, що тут дуже важливо розуміти, що є, скажімо так, колаборанти ідеологічні, а є колаборанти вимушені. Та? І в який спосіб їх розрізняти, я думаю, що тут уже спецслужби будуть розбиратись і мати більш чітке розуміння. Але... заходячи на вільні території, повертаючи людей в Україну, ми точно повинні запропонувати цим людям те, що би дозволило їм відчути, перше, безпеку, безпеку фізичну, безпеку психологічну, не тиск на них, не великий одразу вилив українізації, скажімо так, примусової. А тут дуже важливо війти в нову філософію, коли вони могли би стати українцями за вибором. І це саме стосується тих людей, яких ми будемо повертати з-за кордону, запрошувати їх повертатись додому. Багато хто це вже робить зараз, але питання безпеки все ще є актуальним. З однієї сторони, це безпека з точки зору артобстрілів, ракетних обстрілів і так далі. З іншої сторони, люди тепер бояться жити в блекауті, і очевидно, що є питання енергетичної системи і викликів, пов'язаних з нею. Холод, відсутність світла і так далі. Та, якби ми вже живучи тут, нам здається, та, чим ви нас ще здивуєте, та, якби ми вже наче прокачали свою життєстійкість настільки, щоб бути готовими до будь-яких умов, а люди, які так чи інакше жили в інших умовах, можливо, десь за кордоном більш комфортніших, на окупованих територіях, я не думаю, що там набагато більше комфорту, але у українців так чи інакше є дуже такий цікавий генетична особливість, напевно, чи ментальна, з приводу тяги до своєї землі. І людям дуже часто просто банально важко залишити свої надбання, бо їм здається, що це все, що у них є в житті. Тому
В першу чергу, коли ми говоримо, ну, власне, про цю психологічну безпеку для них, ми розуміємо, що це питання, та, якби, тема, яка тут піднімається, про соціально-емоційний клімат, про інтелект, це питання роботи не тільки з тими, хто на тій території, це питання і з тими, хто тут, як приймати тих, хто до нас повернеться. Ми маємо працювати в обидві сторони, тому що у нас, очевидно, буде дуже велика кількість конфліктів. І вони виникатимуть на кожному кроці, вони виникають вже сьогодні, тому що чийсь батько загинув, а чийсь батько в цей час живий. Та, якби, і це вже питання там у дітей виникає, а чому так? Виникає питання, а чому ми тут якби переживали ці складні часи, а хтось в цей час умовно жив своє краще життя? Ну і так далі. Та, якби, цих наративів зараз з'являється дуже багато, але що важливо розуміти нам, що, власне, вся ця боротьба не для того, щоб потім ми ще один одного повбивали, та, якби, після того, як ми об'єднаємось, а для того, щоб коли вся територія України стане вільною і наступить цей день перемоги, ми розуміли, що за цим далі стоїть велика робота, заради якої, власне, йдеться боротьба. І от оця нова Україна осмислена, не та, яка нам, ну, скажімо так, далась, як дуже часто кажуть, що в 91-му році незалежність України була ніби подарунком. От тепер це вже не подарунок, це вже осмислена незалежність, і люди, які багато із яких пройшли цей етап, особливо зі сторони зараз Східної, Південної України, можливо, вони навіть стануть основоположниками тих ідеологічних засад, які ми будемо пропонувати назовні. Ми навряд чи підемо, ну, в таку контрпропаганду, хоча, можливо, місцями це би було і доречно, але зараз найбільше питання – сформувати, власне, розуміння цього українства, тому що люди, які залишились там, і яких ми будемо повертати, особливо ті, хто на території тимчасово окупованого Криму, Донецької, Луганської областей ще з 2014 року, і діти, про яких казав Сергій Віталійович, що ми вже не будемо бачити тих, які починали своє навчання в Україні, і ми в той же час багато дітей, які вже навчаються в школі, і вони, в принципі, не бачили України, скажімо так, в своєму житті з народження, тому що вони народились вже в тимчасово окупованих територіях. Ми маємо розуміти, що нам треба буде в собі прокачати цю витримку і терпіння, яка дозволить нам їх українізувати. І це не відбудеться за рік, і це навіть не відбудеться за 2 роки, і, можливо, навіть не за 3. Єдине, що можу сказати, ми не перші. Ми не перші в світі, хто проходить цей шлях, ми навіть не перші, хто в Європейському Союзі проходить цей шлях. Дуже, ну, можливо, в чомусь близький приклад нам тієї ж Хорватії, яка насправді увійшла до складу Європейського Союзу після того, як у них закінчились бойові дії, і це питання, власне, і внутрішньопереміщених осіб, і тих, хто потерпав від війни, і ті, як повертаються і далі повертають свої ідеологічні засади на свої території, ми можемо брати з них приклад, і це означає того, що нам не закритий шлях в Європейський Союз, зважаючи на всі наші виклики, які ми маємо станом на сьогодні. Тому, може, це звучить обтікаємо, але, ну, як колеги казали, розкривати одразу та, якби, всі карти того, що ми закладаємо в цей процес українізації і в який спосіб буде відбуватись когнітивна деокупація і що ми будемо пропонувати тут, це ну, дуже така глибинна робота, тому що десант та, якби, деокупації, який піде слідом за Збройними силами, це ті люди, які будуть добре підготовлені для того, щоб мати можливість в правильний спосіб зорганізувати всі процеси вже на вільних територіях. Дякую, пані Ольго. Особливо вам дякую про те, що згадали про любов. Це дуже важливо для дітей, насправді. І мені здається, роль вчительства тут є дуже важливою, тому що дитина, яка перебуває в родині, яка переживає свої жахливі стреси, зрештою опиняється на велику частину свого життя в шкільному класі.
Я знаю історії дітей, які зараз виїхали з Луганська, наприклад. Батьки прийняли свідоме рішення про те, щоб не отримувати російський паспорт для дитини, повністю переїхати на територію України. І дуже важливо, щоб вчителі чутливо до цього ставились, і до мовних питань, і до питань певного, можливо, нерозуміння соціальних українських реалій. Все це вимагає терпіння, і готувати до цього суспільство вкрай важко. Тому я впевнена, що спільнота EdCamp буде дуже важливою частиною цього процесу. І дякую, що згадали досвід Балкан, тому що я знаю історію кількох людей, які в Косово, албанців, які під час окупації Косово були на домашньому навчанні. Тому що вийти на двір не можна було, албанців просто підлітків вбивали. Але зараз вони зробили успішну кар'єру, що говорить про те, що через біль при правильних стратегіях можна повертатися до життя. Дякую вам. І тепер з нетерпінням, пане Романе, я хочу повернутися до вас. Я знаю, що ви є автором так званої білої зеленої книги, де зібрані всі дослідження, які нам можуть допомогти зі стратегією деокупації. Ви багато цим займаєтесь. І я хочу, щоб ви трошки нам прояснили все ж таки, куди зараз рухається державна політика. Чи плануємо ми, наприклад, змінювати закон, який був прийнятий наприкінці 2022 року, який визначає основні засади державної політики у сфері української національної ідентичності і громадської позиції і так далі. Тобто, що ми насправді, які кроки важкі і важливі, стратегічні ми робимо на законодавчому рівні, на рівні формування політик? Да, всіх вітаю. Декілька поінтів, які я одразу хотів би прояснити. Перше, деокупація і політика деокупації робиться в невизначеності, в браку ресурсів. Невизначеність. Ми не знаємо, коли ми деокупуємо. Якби ми знали, ми б обрали той чи інший вид політики. Якщо ми знаємо, що ми деокупуємо через півроку, це одні типи задач, один тип підготовки. Якщо ми знаємо, що це буде через 10 років, це інші типи політики. Ми не знаємо. У нас політика невизначеності. Це перше, що ми маємо розуміти. Друге, брак ресурсів, коли ми кажемо, що держава має вкладати в ту чи іншу політику. Тобто у нас невизначеність, тобто ми не знаємо, в це чи в це вкладати. А у нас ще й брак ресурсів вкладати, тому що ми конкуруємо за ті мізерні ресурси, які у нас є. Тому неправильний вибір політики, він, знову ж таки, може ті малі ресурси пустити в неправильний напрямок. Зараз я детальніше поясню. Друге, коли ми кажемо про те, що немає прикладів того, як відновлювати освіту, нам треба дивитися на Росію. Це наш ворог, але вони вчаться у Збройних сил України, як воювати, і стають кращими. Ми маємо розуміти, що вони в насаджені через освіту ідентичності в відновленні освіти за російськими стандартами на територіях, які вони захопили, вони потужні. І ті інструменти, які вони використовують, ми їх маємо вивчати. І якщо ці інструменти підходять для нас морально, ми їх використовуємо. Вони доплачують вчителям, які їдуть в ті небезпечні території. Чи правильна це політика? Так, правильно. Вони насаджують десь силою свою ідентичність. Ми в білій зеленій книзі, коли вивчали російські всі стандарти, там білою ниткою через це проходить общеросійська ідентичність. Це не тільки для України придумано. Не всі малі народи під одну гребінку. Ви русські є. Буряти, татари, все. Там ця машина, цей маховік, він вже пропрацьований. Для українців їм це ще простіше робити. І це через всі освітні стандарти проходить. І позаосвітні. Коли ми говоримо про мілітаризацію, коли ми говоримо про позашкільну освіту, вони дуже потужно той інструмент використовують для єдиної мети – знищення української, ну конкретно в нашому випадку, знищення української ідентичності у дітей, насадження общеросійської. Нам потрібно буде працювати з цим, як з в Раді когнітивної деокупації при Темілі Ташеві, представнику президента в Автономній Республіці Крим, така аналогія. Нам треба виводити буде людей із секти. І казати, що дивися, ти українець. Дивися, тобі насаджували. Те, що тобі говорили, і те, в що ти вірив, це брехня. Це не справді. Тому нам ще важча задача, ніж те, що зараз є у Росії, треба буде виводити цих дітей, цих вчителів з секти.
третя річ, про яку я хочу поговорити, що ми маємо робити вже зараз, і от воно дуже добре, що є ця карта, бо політики відрізняються. Ми в «Зеленій книзі» акцентували на червоних і синіх територіях. Тобто, що нам робити, коли там взагалі зараз немає української освітньої системи? А у нас є території, які помаранчеві, які окуповані, але наша система переміщена там є. Так от, надважливо нам зберегти оцю систему тих шкіл. Бо коли ми розробляємо політику по окремим районам Донецької, Луганської області, які з 14-го року окуповані, що ми робимо? Ми маємо створити мережу, яка потім туди зайде після деокупації. В Херсоні, в Запоріжжі у нас є зараз ця мережа, яка через вчителів тримає дітей, які на ТОТ знаходяться, тримає з ними контакт. Якщо ми зараз знищимо цю мережу, ми стріляємо собі в ногу, тому що нам потім після відновлення треба буде зробити її з нуля. Тому, от, повертаючись до питання наказу, Сергію, чи потрібен наказ? Так, бо там він половину, навіть більше речей робить правильно. Діти, які в ВПО всередині України, мають ходити в заклади освіти, там, де вони фізично знаходяться. Але ми маємо залишити вчителів, які тримають контакти з дітьми на ТОТ. Бо ми ці контакти з нуля не відновимо. Нехай ми створимо там на базі якогось українського центру контакт з усіма дітьми на ТОТ. Вони цих вчителів не будуть знати, який би це найкращий вчитель не був. А зараз його вчителька, яка там з Мелітополя, з Бердянська, переміщена в Запоріжжя, а дитина там залишилась, він її знає, бо він її фізично бачив. У неї більше шансів утримати цей зв'язок, більше шансів, що дитина після школи в Росії буде виходити з нею на онлайн-зв'язок і спілкуватися. Тому перша політика, яка має бути по територіям, які помаранчеві, тримати зв'язок з дітьми. В період невизначеності це єдине, що ми можемо робити. Якщо ми будемо розуміти, що да, окупація триває довше, ми маємо всіми силами цих дітей на підконтрольну урядом територію запрошувати. У нас вже є досвід цієї політики, коли до повномасштабного вторгнення ми через спеціальні курси, через квоту 2 витягували дітей з Макіївки, з Донецька, щоб вони приїжджали тут, здобували вищу освіту і виїжджали звідти. Відповідно, цих дітей, якщо окупація буде затягуватись, ми маємо через систему вищої освіти тоді забирати на підконтрольну урядом територію. Якщо Збройні Сили України деокупують, то да, у нас діти, які продовжували навчання в українській школі, тобто у них не буде оцього гепу, як мінімум по українознавчому компоненту, який ми там маємо говорити. Коротко ще хотів би по колаборантам розказати. Друзі, коли ми говоримо про колаборантів, нам треба тримати в голові, що колаборант – це уже коли в тебе є вирок суду. Не автоматично стає людина колаборантом, якщо вона там працювала. На нічим від вас не відрізняється. У нас презумпція невинуватості. Тобто поки не доведено. Тому, а щоб довести, що людина колаборант, перше, це декілька років, давайте візьмемо 2 роки, це перше. Друге, це докази мають бути. І третє, ви розумієте, яке це навантаження на правоохоронну судову систему, яка і зараз перенавантажена? Тобто, навіть якщо у нас є, ну, от я до того, що у нас може бути найжорсткіша стаття 111.3, про що багато із вчителів, які виїхали з тих територій, а їхні колеги залишились, кажуть, там всі колаборанти, всіх садити. У нас може бути ліберальна ця стаття, але треба розуміти про спроможність. До чого я? Нам треба розділити питання юридичної відповідальності і є ти колаборантом в юридичній точці зору чи ні, з допуском людей до освіти і до викладання після звільнення території або і до звільнення території. Є приклади, коли вчитель в окупованій Харківщині працювала за російськими стандартами, впроваджувала стандарти окупанта, приїхала в Київ, влаштувалася працювати. Жодним чином директор школи не може перевірити і сказати, дам, я тебе беру, або так, я тебе не беру. У нас є в «Зеленій книзі» декілька пропозицій, як з цим боротися, а як це визначати. Знову ж таки, нічого поганого, можливо, і не сталося з тим, що та людина працювала. Різні випадки бувають, да? ми знаємо. Але як мінімум ми маємо орієнтуватися і розуміти про таких вчителів. Ну і оскільки наступне у нас буде перехід на дітей, які залишилися, які за кордоном, ми маємо розуміти. Знаєте, є така аналогія.
от човен, який, в якого декілька пробитих дирок, і він наповнюється водою і тоне. Ми втрачаємо наших людей. Україна стає все менше, і демографічна проблема після війни виходить уже на другий план. Діти – це наше майбутнє, і ми їх найбільше втрачаємо, тому що, перше, батьки їх вивозять за кордон зберегти від війни, друге, Росія їх вивозить, і вони залишаються на окупованих територіях. В чомусь, це, я думаю, наступний крок, наша політика може бути схожа до тих дітей, які за кордоном і які на окупованих територіях. Перше, вони мають залишитися українцями в свідомості. Друге, ми маємо якось до них донести українознавчий компонент. І третє, ми маємо з ними тримати зв'язок. В період невизначеності, коли ми не знаємо, що і як буде далі, тримання зв'язку з дітьми і за кордоном, і на то це найважливіше, що ми можемо з вами зараз зробити. Дякую, пане Романе. Я зараз спробую дуже швидко підвести підсумки цього кола дискусії. Прошу вибачення в організаторів, що ми, очевидно, трохи виходимо за межі графіку, але це було передбачувано, враховуючи специфіку теми. Я вам дуже вдячна за те, що ви не зупинялися і говорили щиро, від серця. Це правда вражає, бо очевидно, що люди, держави не байдужі до того, що відбувається. Перше, ми діємо в умовах невизначеності. Ми мріємо і маємо на меті вийти на кордон 91-го року. Ми не знаємо, коли і як це станеться. Ми не можемо про це багато публічно говорити. Багато дискусій відповідно йде за закритими дверима, бо це питання безпеки. Питання безпеки людей. Ми маємо готувати не лише політики, ми маємо готувати суспільство тут, для того, щоб ми були готові прийняти. Прийняти не лише фізично, інституційно, прийняти ідеологічно, прийняти з любов'ю. Дуже важливо зберігати мережу. Дякую вам за цей коментар. Це правда дуже важливо. Нам її треба дизайнувати і максимально підтримувати. Тому що цей зв'язок, він є ключовим для збереження української ідентичності і шансу на її повернення на ці території. Ми маємо розуміти, що питання колабораціонізму є не лише складним у політико-правовому полі, не лише складним у суспільному полі. 60 тисяч вчителів і вчительок. Нам треба будувати тюрми, якщо рухатися зараз за тим сценарієм, що закладений в законодавстві, і якщо не працювати з українськими суддями, які приймають наразі рішення, як ми кажемо, позитивістські, тобто впряму тлумачачи закон. Нам треба будувати систему оцінки дій і систему примирення. В світі є такі приклади, коли через публічне вибачення можна допустити людину, яку фактично звинувачують в певних колабораційних діях, до взаємодії з суспільством. І так, діти – наше майбутнє, і залучати їх в систему з важкими наслідками, фізичними, психічними, травми, яку вони пережили на окупованих територіях, травми втрати домівки і соціального зв'язку зі своїм оточенням для тих, хто поїхав за кордон – це великий виклик, над яким нам треба працювати. І я вважаю, що знов-таки повторюю це, що роль вчительства в цьому є дуже-дуже-дуже-дуже важливою. Я вам дякую за це перше коло дискусії. І зараз ми все ж таки перейдемо до наступного питання, до питання наших дітей, наших вчителів, які є за кордоном. Але перед тим, як я це зроблю, в мене є оголошення, враховуючи, що ми збиваємось трохи з графіком, я прошу за 10 хвилин спікерів і спікерок наступних панелей вийти на спідгікінг в хол біля конференц-залу для того, щоб була можливість підготуватися до наступних кроків. Дуже вам дякую. Зараз я хочу запитати, шановна спільнота, в кого з вас є учні, які зараз знаходяться за кордоном і вчаться дистанційно? Підніміть, будь ласка, руку. Це вражає. А в кого є учні, які повернулись за кордону? І це вражає. Минулої осені я супроводжувала нового посла Німеччини в Україні, пана Егера, в його перший візит в Харків. І один з перших... Перший його візит був в Харківський університет імені Каразіна, і я дуже щаслива з цього, бо це визначило його сприйняття міста. І він навіть це враження назвав одним з першим своїм враженням від України. А потім ми були в метрошколі. Ви знаєте, що в Харкові діє школа у метро. Це такий феномен. І тоді він спитав дітей, хто повернувся з Німеччини. Ми були, здається, якісь дуже малі діти були, третій клас, я думаю. І третина дітей підняли руку. Він каже, скажіть щось по-німецьки. І діти почали з ним потроху спілкуватися німецькою. І він каже, дивіться, який ви маєте прекрасний шанс. Ви маєте людей, які вже говорять кількома мовами.
які вже бачили світ, які мають інший досвід. Але це дуже оптимістично, і час не грає нам на користь, правда? Тому, пане Сергію Бабак, тепер я хочу вас, до вас знову повернутися і спитати, бо я трохи вас перервала спочатку, і спитати, чи маємо ми якусь позицію, як нам повернути цих дітей, як нам зберегти з ними зв'язок? Що нам робити для того, щоб ці діти, і дошкільнята, і діти шкільного віку, а їх більше 2 мільйонів сьогодні за кордоном, щоб зберегти з ними зв'язок, тим паче, що системи, національні системи країн, що їх прихистили, очевидно, роблять і будуть робити все можливе для того, щоб асимілювати їх в своїх країнах, бо це теж людський капітал. Ну і будемо казати відверто, це простіше мати одну єдину систему освіти, яка універсально готує всю молодь до життя в цій країні. Ну, звісно, ми маємо стратегію і ми маємо бажання. Ми розуміємо, що це наші українці. Це перше. Вони вимушено виїхали, да, за різними оцінками, там десь близько 1 мільйона дітей шкільного віку знаходяться за межами України. Ми також повинні розуміти, як би це неприємно не звучало, частина з них не повернеться. Частина з цих родин залишиться там. Яка частина? Ну, так, чим більше часу проходить, тим більше частина. Почитайте дослідження Елли Лібанової, вона теж про це вже говорить. Нас за це часто критикують, але це просто правда, яку ми мусимо визнати, тоді нам буде простіше виробляти стратегію і тактику роботи з ним. Разом з тим ми вважаємо, що це наші українці. І навіть якщо вони будуть знаходитися за кордоном, це все одно українці, це все одно українська ідентичність, це все одно вплив України в світі. І нічого страшного, що вони там залишаться. Да, ми, звісно, хочемо їх повернути, але це їх вибір. І ми розуміємо, що це не стільки вибір дітей, скільки вибір батьків. Це теж треба розуміти. Якщо мама з дитиною виїхала на початку, знайшла там не просто прихисток, а знайшла там роботу, дитина вже, вибачте, там другий чи третій раз переатестувалася в наступний клас. Є підозра, що після перемоги навіть чоловіки будуть деякі виїжджати до тих жінок, які там знайшли собі місце роботи. Ми повинні зрозуміти, що кордони в даному випадку, наш кордон з Європою, майже стертий. Принаймні для жінок і дітей. Це не добре і не погано, це просто так, як є. Да? Для держави це погано, для людей це добре. Чому ми повинні забороняти або звинувачувати цих людей в тому, що вони оберуть, наприклад, залишитись в Німеччині, якщо для них це добре? Да, держава від цього втратить. І держава, до речі, з цим і працює. Ми, можливо, не так швидко держава робить ті кроки, які повинна робити, але робить. Ми перестали вимагати, щоб діти дистанційно навчалися повноцінно в Україні. Ми почали зараховувати те, що вони вивчають в інших країнах, незважаючи на те, що в нас курікулуми різні. І темп навчання по різних предметах теж різний, і програми різні. Разом з тим ми розуміємо, що іншого виходу немає. Ми визнаємо і зараховуємо. І просимо лише зберегти контакт з Україною в частині україномовної компоненти, української компоненти мови, література, історія, бажано географія. І таким чином ми намагаємося тримати з ними контакт. Ми хочемо, щоб вони залишалися на зв'язку з українською освітньою системою. Зараз, мені здається, з цього року ми вже почали достатньо масово відправляти наші підручники за кордон. В освітні центри за кордоном, в школи наші за кордоном, навіть суботні школи за кордоном, для того, щоб ми ж розуміємо, що наші вчителі і вчительки, які виїхали за кордон, вони допомагають тримати цей контакт з нашою освітньою системою, їм просто треба для цього дати інструментарій. І ми даємо цей інструментарій. Тому наша задача – цей контакт не втратити. Після того, як ми вступимо в Європейський Союз, я вас всіх вітаю з вчорашнім початком переговорів, це справді була важка титанічна робота останніх 2 років, нас попереду чекає ще років 5-7 ще більш важкої роботи. Але повірте, ми все адаптуємо до законодавства Європейського Союзу. Це буде справді єдиний освітній простір. І тоді вже не буде жодного значення, в якій освітній системі, по суті, навчаються українці. Це буде один єдиний освітній простір. Ми перейдемо, фінально завершимо реформу нової української школи, перейдемо на 12-річну систему. Системи стануть ідентичними практично. Дипломи і свідоцтва стануть визнаватися, взаємовизнаватися. Ми зараз вже йдемо, робимо певні кроки
типу уніфікації програм. Тому наша задача максимально підтримувати з ними зв'язок, не втрачати його, більше того, розширювати його, цей зв'язок з освітньою системою, я думаю, що Роман Павлович про це розкаже трішки далі, і на діаспору, яка і знаходилася, і народилася, можливо, за межами України. Ми хочемо і їх залучити частково до нашої української освітньої системи, бо вони всі, по великому рахунку, зараз є амбасадорами в Україні в світі. Вони всі виходили на мітинги на початку збройної агресії там, і великого вторгнення. Вони і досі адвокують наші потреби, кожен на своєму рівні, на соціальному рівні, на освітньому рівні, на культурному рівні. Я знаю, як наші українці, серед нас є, до речі, представники, які є серйозними амбасадорами України в культурному плані в світі. Всі підключають максимум ресурсів, розповідають про наші потреби, про те, що тут відбувається. І завдяки цьому, зокрема, вся Європа нам допомагає. Я зараз говорю не про уряди країн. Да? Уряди країн роблять те, що від них вимагає їх власний народ. І те, що народи Європи нас підтримують, це і є заслуга кожного. Звісно, і нашого президента, який зробив неможливе по-справжньому, да, і зробив Україну по-справжньому суб'єктною, як і вся урядова команда, яка працює 24/7, і наші люди за кордоном теж. Тому наша задача, і ми для цього робимо максимум з того, що можливо за умови невизначеності і обмежених ресурсів, для того, щоб не втрачати зв'язок. Це дякую головне. Дуже. Дякую. Мене, та, я пропоную дійсно оплески, і знаєте, від мене вони... За основний меседж, який я почула, ми побудуємо єдиний освітній простір і будемо мати спільно з Євросоюзом політику. Мені здається, це найкращий вихід з ситуації, що сталося. Дякую вам за це і за те, що згадали про те, що всі, ті, хто зараз є за кордоном, мають стати нашими амбасадорами. І це потужний капітал, який ми маємо. Дякую. Пане Романе, до вас вже пан Сергій, власне, звертався в своєму спічі, і я хочу продовжити це. Наскільки я знаю, ви є членом наглядової ради Міжнародної української школи. Я би дуже... Голова, вибачте. Голова, в мене неправильні дані. Я би хотіла... Ну, це вражаючий проєкт, насправді. Я, готуючись, трохи вивчила його історію. Я би хотіла, щоб ви, спираючись на цей досвід, можливо, трохи прокоментували, в тому числі, якою має бути ця дистанційна освіта, централізованою чи децентралізованою. Що ви взагалі про це думаєте? Які є ваші поради? Перше, по Міжнародній українській школі, за дорученням міністра освіти, ми, я, Сергій Калібошин, Андрій Шевченко, тут ще є, і ще декілька потужних людей війшли в оновлену піклувальну раду Міжнародної української школи з задачею трансформувати цей ліцей, який знаходиться при МОНі, для того, щоб він виконував задачі, які закладені в слово «міжнародне». Він створювався в 2007 році для навчання екстернат дітей-дипломатів. З того року не відбулося ментальної трансформації під ті задачі, які у нас зараз виникли. А виникли задачі – це мільйони дітей за кордоном. Відповідно, ми зараз думаємо, що робити, як правильно трансформувати цей ліцей, для того, щоб виконувати ті задачі, які є. Можу розказати деякі інсайди в рамках наших стратегічних сесій всього іншого. Перше, ми маємо відділити ліцей від структури, яка буде займатися контактами з українськими осередками за кордоном. У нас багато українських осередків, з якими ми, як держава, не тримаємо зв'язок. Це і суботні школи, і школи вихідного дня, школи повноцінні, які там є. Ми, як держава, не те, що не даємо їм фінансової підтримки, ми навіть контакту з ними не тримаємо. Тобто, відповідно, має бути примуш, структура, яка відповідає за зв'язок з будь-яким українським осередком за кордоном. Школа при Українсько-греко-католицькій церкві, школа при нашому Світовому конгресі українців в Чикаго, в Варшаві школа, яка дає п'ятиденну освіту українським дітям. Ми маємо тримати з ними зв'язок, надавати як мінімум методологічну підтримку і визнання українською державою. Це програма мінімум. Програма максимум – це те, що ми маємо через ці школи, а це питання децентралізованого процесу, давати українське свідоцтво про повну загальну середню освіту, якщо дитина здобула українознавчий компонент. Це те, до чого, що говорив Сергій. Ми маємо тримати зв'язок з дітьми і, як мінімум, дати їм українознавчий компонент. Через ваші школи, там, де діти продовжують онлайн навчатись, через Міжнародну українську школу, або через ті осередки, які є в країнах, і задача яких буде давати українознавчий компонент. Спочатку питання дітей за кордоном я сприймав з точки зору, Боже, яка біда, скільки там дітей, і вони ж не залишаться. Зараз ми трішки переналаштували майндсет. Окей, Україна стане членом Європейського Союзу, це наші українці, які вже там.
і ми їх сприймаємо таким чином. Відповідно, від того, як ми з ними будемо працювати, це буде або повна втрата, або можливість і наша софт-сила в тих країнах, які є. І дійсно, діти, які отримують знання, ми з нашими колегами, парламентарями з різних країн Європи спілкувалися, вони кажуть, так вони вже знають наші мови, вони вже знають наш контекст, вони вже мають контакти. Якщо ми як держава з ними будемо працювати, будемо підтримувати, це дуже потужна сила. Тому інша проблема ще наші вчителі, які за кордоном, які навчають українознавчого компоненту, ми як держава не бачимо їх. Маємо як мінімум визнавати їх досвід, якщо ми не можемо їм там безпосередньо платити, бо це є питання. Маємо визнавати їх досвід для того, щоб вони там або після повернення, або навіть залишаючись там, були українськими вчителями. Дякую. Дякую дуже. Особливо дякую за цей фокус на тому, що це тепер наш актив. І будувати політику на тій візії, мені здається, це дуже правильно і це дуже велика потужна сила України в перспективі. Я думаю, що ми обов'язково маємо рухатися в цей бік. Але є нюанси. Діти, які потрапили в різні середовища, в різних країнах, часто мають досвід булінгу в цих країнах. Пані Ольга, я зараз повертаюся до вас, бо ми говоримо про любов. Чи є у вас якесь бачення щодо цього? Чи співпрацює український уряд з Міністерством освіти інших країн для вироблення певних заходів, які би убезпечили наших дітей там і допомогли би їм краще інтегруватися в місцеве середовище, щоб зберегти їх ментальне здоров'я? Я рада сьогодні відповідати на цій панелі за любов. Це важливий компонент для виховання дітей, насправді. Стосовно того, що відбувається за кордоном, давайте перед тим, як заглибитись безпосередньо в прийняття наших дітей в тому просторі, де вони живуть, повернемось до того, куди вони потрапили, що там відбувається, і коли ми говоримо про зв'язок з Україною, щоб ми чітко розуміли, що за цим стоїть. Власне, коли ще в 22-му році почалось повномасштабне вторгнення, ми на той момент якраз з Міністерством освіти намагались вибудувати систему, яка би дозволила зберегти цей контакт. Що це означало для нас? Тобто ми вели перемовини з урядом, там, в тому числі Польщі, де було найбільша кількість дітей на той момент наших там. І що важливо зрозуміти, як виглядає, власне, цей контакт? Всі держави Європейського Союзу мають в своїх країнах зобов'язання освічувати всіх дітей, незалежно від того, чи це іммігранти, чи це діти, які народилися і ростуть там, чи це біженці, як вони їх називають. Ми просили визначити іншу категорію, але якби все одно у відповідності до європейського законодавства вони якби в такий спосіб позиціонували наших дітей. І за їхнім законодавством всі діти мають бути обов'язково інтегровані в їхній освітній процес. Тобто єдиний, ну, напевно, шанс, та, якби от, власне, Роман говорив про муж залишити умовно наших дітей виключно в українському освітньому просторі, це якби на той момент муж мало можливість і потужності, і спроможності охопити всіх цих дітей і забрати їх в наш навчальний процес. На той момент такої спроможності не було, тому в більшості своїй наші діти були інтегровані в освітній процес тих країн, де вони знаходились. Тобто вони навчаються в тих школах. В кращому випадку, якщо це школи ми були в таких школах, школи, які організовані нашими ж людьми там, за кордоном, які мають можливість там набрати вчителів українських, та, якби, і запровадити там навчальний процес український. Тоді ми можемо говорити про те, що це в чистому вигляді українська освіта. В більшості випадків це коли дитина навчається, наприклад, в німецькій школі і паралельно навчається тут в онлайні з тим, щоб зберегти, власне, цей зв'язок. І далі питання до нас, чим далі цей процес заходить, чим глибше, тим більше діти інтегруються в європейський простір, тим
Частіше ми чуємо про те, що батьки кажуть, ну, це вже останній рік, коли ми от будемо тут навчатися ще в онлайні, бо велике навантаження, все-таки дитина і там, і тут. В кращому випадку, ну, ми, може, там мову збережемо і там вивчення історії або там літератури. І що важливо, я зараз перед тим, як відповісти на ваше запитання, хочу знову ж таки повернутися до нас, що Сергій Віталійович вже згадував про те, що ми пішли на зустріч і перезараховуємо кюрікулум та якби і готові до прийняття. Але чим далі, тим це питання стоятиме гостріше, тому що ну, якби дуже мало предметів залишиться тих, які справді вивчають українські діти в українському форматі. І нам потрібно буде бути відкритими і гнучкими до того, щоб їх приймати. Тому що насправді зараз країни Європейського Союзу більш відкриті і гнучкі. Вони супер зацікавлені в наших дітях, в наших людях. Дуже відверто, якщо вже так говорити, то насправді в кожній країні Європейського Союзу є певна квота на біженців, так би мовити, і країнам Європейського Союзу набагато вигідніше в цю квоту зарахувати українців, ніж умовно там сирійців і так далі, в силу багатьох причин і обставин. І ми маємо розуміти, що момент повернення цих дітей фізично буде дуже залежати від того, якою буде ця перемога, коли вона наступить. Тому що, як показує досвід історичний, в тому числі наш український, коли відбувся перший перепис населення після набуття Україною незалежності, там показало 52 мільйони, так цих 52 мільйони були не за рахунок того, що у нас народжуваність дуже висока була, а за рахунок того, що повернулось дуже багато тих людей, які в часи Радянського Союзу виїхали з України, а тепер уже, коли Україна стала вільною, вони прийняли рішення повернутись. І от оце повернення буде залежати від того, чи ми на той момент будемо справді вже настільки там потужними і переможемо в усіх сенсах. І в тому числі, на якому етапі буде переговорний процес з Європейським Союзом, тому що жити в Європейському Союзі в себе вдома, ну, якби може бути більш привабливим, ніж жити в Європейському Союзі в новому своєму домі. І тому, ну, якби цей процес точки, де ми опинимось на момент перемоги, теж буде визначальним. З точки зору булінгу і прийняття чи неприйняття наших дітей, він найчастіше відбувається не за рахунок того, що там ця дитина з України, бо насправді в країнах Європейського Союзу досить багато уваги приділяють і соціально-емоційному інтелекту, і психологічному здоров'ю як такому, і соціальному клімату. Дуже часто це виникає саме на контексті війни. Якщо, наприклад, українська дитина якась говорить російською, то її можуть за це булити або, ну, навіть свої ж, та, якби, або українською. І що важливо розуміти, це мовне питання, яке суперважливе для нас тут зараз всередині країни. Воно не зникло і за її межами. І дуже багато, на жаль, європейців, ну, вони не до кінця взагалі розуміють наш контекст, і вони деколи думають, що ті українці, які говорять російською мовою, це російські меншини. І, власне, Росія захищає свої російські меншини, як вони так собі уявляють, ну, бо намагаються зрозуміти причини цієї війни, да, якби, бо вони для них неочевидні. Вони думають, що це, ну, якби ми не даємо можливість захистити Росії свої меншини і переживають так, а що ж буде, коли ви вступите в Європейський Союз, бо вони ж за свої національні меншини переживають там, а що буде з угорцями? Це, власне, те питання, яке теж великими зусиллями дипломатичними пропрацьовували і Комітет Верховної Ради, і Міністерство. Тому наших дітей, скажімо так, ми не можемо сказати, що вони там не захищені. Їх прийняли, прийняли добре. Інше питання, що як би добре їх там не прийняли, вони не можуть їм замінити родину, не можуть замінити відсутність соціальних зв'язків з їхніми друзями тут. І це також буде важливим фактором. Тому нам є чому повчитися у них з точки зору прийняття і з точки зору, знаєте, як в хорошому сенсі, обійняти цих дітей, де би вони не були після повернення, знову повертаюсь до цієї тези, і з точки зору того, щоб дати їм можливість далі відчути себе вдома. Дякую вам, пані Ольга. Я не могла вас перервати. Це, правда, дуже важливий був спіч. Я вже маю жовту картку як модераторка, іду на червону. Тому я маю задати ще одне питання про вчительство.
І буду задавати його освітньому омбудсмену, бо за кордоном є дуже багато, більше 12 тисяч українських вчителів і вчительок. Нещодавно я чула історію однієї з них, яку покликали в Стокгольмі міжнародну школу викладати рідну літературу для тих українців, які вчаться в цій міжнародній школі. Чи бачите ви для них перспективи асиміляції там? У них є проблеми з зарплатою, якщо вони ще працюють дистанційно в Україні, і купа інших проблем. Чи взагалі маєте стратегію щодо їх повернення? Бо міністр охорони здоров'я, наприклад, сказав, що до 2030 року у нас буде катастрофічно не вистачати лікарів. Чи буде нам вистачати вчителів? Їх вже не вистачає, причому суттєво. Це я готова до червоної картки, вибачте. Так, да, я швидко. Стосовно Україна і за кордон. Я б хотів наголосити на одній дуже важливій для мене тезі, от яка зараз актуальна. Від вчора ми почали переговори про вступ. І я б дуже хотів закликати всіх і зрозуміти, і взяти це як для дії. Україна для Євросоюзу наразі є об'єктом. Ми підлаштовуємося під Євросоюз. Ну, насправді це правильно, але це неправильно. Бо їм у нас також є чому повчитися. І коли ми говоримо про нас, про наших дітей, і про проблеми, які виникають з нашими дітьми за кордоном, то дуже важливо зараз Україні, державі Україна, проявити ініціативу щодо не уніфікації, але узгодження освітніх систем Європейського Союзу, от те, що ми тільки що говорили. Бо якби у нас в загальній середній освіті була система, як у вищій, кредитна, ми б не мали таких проблем зараз із зарахуванням навчання. Від початку б не мали. Це дуже важливо. Щодо вчителів. Я думаю, що зрозуміло мою тезу. Ми маємо бути більш суб'єктними в освітніх політиках. Бо от пані Ольга так делікатно сказала, у мене менше дипломатії, у мене є відчуття, що наших дітей там затримують свідомо. Бо вони зацікавлені саме у наших дітях. І це частина політики. От, ми маємо за наших дітей боротися. Ну, це правда, і це треба робити. Далі, щодо вчителів. Величезна проблема зарахування вчительського стажу педагогічного для людини, яка працює за кордоном. Окрім МУШ, немає жодного закладу освіти, приватного, там, церковного, ну, конфесіального, чи якогось, де б вчитель, працюючи... От, розумієте, абсурд? Вчитель український, з українською освітою, працює з українськими дітьми, українською мовою, за українськими програмами, стандартами, але все одно держава Україна каже, ні-ні-ні, ти не наш, ми тобі платити і зараховувати педстаж не будемо. Ну, це повний абсурд насправді. А це так відбувається. Це одна сторона проблеми. Інша сторона проблеми, яку треба вирішувати, це те, що нашим дітям надзвичайно потрібен зв'язок. І я знову повертаюся до цього горзвісного, вибачте, проєкту наказу, бо це вдарить не лише по нашим дітям на окупованих територіях, це вдарить по наших дітям за кордоном. Бо політика країн перебування, діти мають обов'язково навчатися. І не всюди дотримуються можливості українських дітей тримати зв'язок. Це дуже важливо. І українське вчительство за підтримки держави має у цьому допомогти. Це дуже складні, дуже болючі, дуже контроверсійні процеси, але ми маємо усвідомлювати, що це є, і з цим треба працювати. А не робити вигляд, що цього не існує. Я тут, ну, змушений поділитися одним дуже негативним досвідом, коли десь півтора роки тому я мав розмову з одним, ну, доволі високого статусу працівником міністерства, який на моє запитання, що ж будемо робити з дітьми, він відповів, ну, це було ще за попереднього міністра, він відповів, цитую, а це не наші діти. Наші діти тут, в Україні. А ті хай якось вчаться. Це оце пряма цитата. І це абсолютно неприйнятно. Слава Богу, що це змінилося. І я дуже сподіваюся, що це буде розвиватися, і Україна матиме суб'єктність в освіті також. Я завершив. Дякую. Дякую. Дякую дуже, пане Сергію. А? Я взяла весь удар на себе, тому що це дві дуже важливі теми.
про них дуже мало говорять. На конференції з відновлення України в Берліні про них майже не говорили, то ми зараз виконали цю важливу місію, нас слухали не лише люди в залі, але і багато людей онлайн. Ми маємо боротися за суб'єктність, маємо створювати єдиний освітній простір з Європою, маємо боротися за своїх. І наші вчителі і діти – це наш актив. Я вам дуже дякую за цю розмову і прошу вибачення. І ми вам дякуємо. Це була віртуозна дискусія. Ще залишайтеся на місці, будь ласка. Ми маємо виконати нашу ритуальну функцію, вручити вам наші кубки стійкості і ворон. Але знаєте, є такий один нюанс, я спочатку забув про це, коли ми тільки зустрілися, поставити запитання для нашої екзистенційної практики, з якої ми починаємо кожен день на цьогорічній ЄДКМ події. І ви знаєте, так навіть буде краще, що це запитання, воно прозвучить саме після цього обговорення, тому що тема чутлива, я міг би сказати, що вона і чуттєва, тому що вона про людей. І запитання таке. В першу чергу, це запитання і для вас, і для тих, хто з нами тут, і, звичайно, в онлайновій аудиторії. Запитання таке. Що б ви захищали, якби знали, що ніхто вас не засудить? Треба буде приймати багато рішень в цій та інших темах. І я бажаю вам енергії для захисту тих цінностей, в які ми віримо і які сповідуємо. Дякуємо вам і передаємо вам ці атрибути. Пані Тетяно, вам.